Пшениця прибита вітром і гниє. З такими проблемами зіткнулися аграрії. До таких наслідків привели тривалі дощі та сильний вітер. Якщо в минулому році пшениці та ячменю загрожувала засуха, то цей врожай може зіпсувати волога, жаліються аграрії. Через постійну негоду майже 10% нового посіву можна вважати зіпсованим. Много полегло пшениці, от є полеглої, де комбайни можуть її не підняти взагалі. Ну, обычно, конечно, помощники идут с вилами, поднимают ее там в жатку. Ну, это если там отдельные участки. А если много, большой участок, ну, не подымешь, это невозможно ее там будет поднять. Через підвищену вологу в колосах утворився грибок. Це також призведе до зменшення врожаю і знизить якість зерна, говорять фермери. Розпочати жнива на цьому підприємстві планують за 10 днів. Але до того пшениця та ячмінь повинні висохти. Проте це можливо за умови, що весь цей час буде суха погода. Дожди, погода, вона непредсказуема. Ну, будемо сподіватися, що во время уборки дожди не буде. Цього сезону підприємство посіяло 400 гектарів пшениці та 116 ячменю. Аграрії запевняють, роблять все можливе, щоб жнива пройшли вдало. Вже відремонтована техніка і оброблені склади. Готова техніка на 95%. Осталось, ну, мелочі, доводка такое. Ну, ми зробили два дона. Ну, один приобрели в этом году, а вот доводим до конца. А второй уже фактически готов стоит, и Енисей тоже. Три комбайна. Цілому по області жнива вже розпочата. Про це повідомив губернатор. Поки що зерно збирають з південних полів регіону. На юге Новоазовський, Волновахський вже навіть приступив першотравневий. В середньому на круг, як говорять селяні, 29,5 центнерів з гектара урожайність озимих. Тобто ми десь розраховуємо як мінімум на 2 мільйони тонн зерна. Яким буде врожай на цьому підприємстві, фермери не хочуть гадати. Знають, багато залежить від погоди. Проте з одного гектару планують зібрати до 20 центнерів зерна.